Вот я еще удивляюсь каждый раз каждым участникам, насколько разнообразны наши таланты, сколько их много. И мы можем знать человека с одной стороны, а он может быть очень многогранным. Спасибо большое за такое служение, за то, что у нас может диакон выйти и прочитать стихотворение, поучительный рассказ. Или, к примеру, диакон может выйти и прочитать речитатив. Виталий Костюкович, это про тебя. Выходи сюда, ты наш следующий участник. Но перед началом я хочу сказать такую маленькую деталь, что песню он, значит, будет читать, рэп читают, правильно, Виталик? Да. Да, свою, это своя поэзия. И мне кажется, это будет вдвойне интересно слушать и видеть такой талант. Моє життя пролітало, як в водовороті. Прекрасне видно зверху, а страшне десь на звороті. Скільки вже прожито на грішній землі років, скільки зроблено незрозумілих в житті кроків. Я не перейняв віру, з молоком своєї матері знаходився так низько, не мов би був у кратері. Я виростав в сім'ї так званої інтелігенції, робив що хотів. Це стало як тенденція, виростав на районі, де світло ліхтарів відсутнє, де молодь живе, не вірячи в світле майбутнє, де всі усіх знають, де дружба, брат за брата, де підставлене товаришем плече, це краща плата. Так проходило дитинство і ранні роки юності, жорсткі умови життя додали мужності, розуміння з'явилося, з ким можна побрататися, з ким можна поплакати, з ким можна посміятися. Життя друзів ставало все менше, з'явилися нові, та мені не стало легше. Всі ті, хто був зі мною із шкільної лави, мене забули, зрадили, покинули, пропали. Біль, самота і розпач від розлуки спричинювали в моєму серці неймовірні муки. А друзі мої один за одним йшли за грати, примушуючи матерів своїх страждати. Я на це дивився і не міг життя змінити, думав, як же остаточно серце не розбити, як же мені вирватися з ланцюгів гріха. Можливо, це мені чи доля в мене вже така. Що мені робити, як змінитися, поки не пізно, ти ж прийди до Бога. Бабушка казала ніжно, я усе стояв, не бажаючи скоритись, хотів змінити все, а сам не міг змінитись. Почав ходити в церкву, життя стало гарнішим. Моїй компанії мене порахували лишнім, та я з усім змирився, віддався в руки Бога. У серці збільшилась любов і відійшла тривога. Тепер я вже спасений і живу під благодаттю, і вірю, що в один із днів спасе він мою братю. А поки що живу, не допускаючи в серце сміття і щастя через край, бо це моє життя. Спасибо. Ну, молодые люди, прокачали вы сегодня музу конкретно.